Поліції уточнили кількість постраждалих під час ДТП в районі Миколаївки Новоросійської. Всього травмувалися 14 людей. 13 з них отримали тілесне ушкодження різного ступеня тяжкості. Всіх госпіталізували до Саратської ЦРЛ. Наразі лікарі вирішують, чи транспортувати постраждалих до Білгорода, Дністровського та Одеси. Жінка-пасажир маршрутного таксі загинула. За словами голови Кілійської ОТГ Павла Бойченка, одна людина у вкрай важкому стані, ще троє у важкому. Нагадаю, маршрутка Одеса Рейні потрапила в ДТП з легковиком БМВ. Аварія случилась десь час назад, може чуть більше. Маршрутне таксі, маршрутка з Кілії, їхавши в Одесу, столкнулася з автомобілем БМВ. По предварительной версии, ну вот на мой взгляд, я был тоже на месте аварии, только оттуда БМВ выехал на встречную полосу, хотя детали установят уже следствие. Цього тижня це вже не перше ДТП за участю маршрутного таксі. 29 січня сталася потрійна аварія за участі маршрутки Кароліна Бугас-Одеса поблизу Овідіополя. Четверо людей травмувалися, їх госпіталізували до медзакладів Одеси. Загинули двоє пасажирів поліцейських. 31 січня поліцейські Одещини провели в останню путь загиблу аварії 24-річну слідчу Овідіопольського відділу поліції Ларису Крамаренко.